Двокімнатний будинок. Шибки перекошені. В одній кімнаті обвалюється стеля та руйнується підлога. В іншій, де живуть жінка з дівчинкою, побілено. Ліжка застелені чистими простирадлами. Волонтери привезли сім'ї холодильник, телевізор, посуд та продукти харчування. 54-річна Світлана Шпільчин живе тут з 81-го року. Каже, раніше у хаті був водопровід. Згодом сусід підвів воду з іншого боку, а жінці не вистачило грошей. Вода є на дворі, на вулиці біля стовпа. Помитися, попрати, то я собі загрію воду на плиті. Хату опалюють дровами. Привезти їх допомагає подружжя із сусіднього села. Газ відключили у 2018 році через аварійність будинку. Майже рік тут немає і світла. Я включила була плитку, тобто в духовку, на електрику. І потім, а дитина потім ще включила в другу розетку чайник і один проводок відгорів. Світлана розповідає, що при колишньому сільському голові стала підприємцем. Документи оформила на його прохання. Вона і зараз формально є керівником приватного підприємства. В 2017 році проти Світлани поліція відкрила провадження за зниження сплати податку на додану вартість. Але суд справу закрив через те, що закінчився термін притягнення до відповідальності. Він казав мені, що він мені буде допомагати, що він мені купить хату. 13-річна Богданка – третя дитина жінки. Ще двоє не живуть зі Світланою. Дівчинка навчається у 7-му класі школи-інтернату в Рогатині через вади розумового розвитку. Попри це, ані діагнозу, ані групи інвалідності вона не має. Залишається у закладі на 2-3 тижні, вихідними тут вишивають, гуляють на вулиці та ходять до церкви. Дівчина вже має мрію. Я хочу закінчити школу, я хочу йти вчитися на свою таку сусіду. Сусіди відгукуються про цю сім'ю неоднозначно. Не на камеру кажуть, що Світлана завжди готова допомогти іншим та попрацювати на їхніх подвір'ях. А от в себе навести лад чомусь не хоче. Михайло живе через город від жінки. Це він повідомив старосту, що в домі Світлани немає світла. Каже, вона завжди йому допомагає. А от літом чи город посапати, що ну, але я за це все плачу. Тобто за гроші, так? Та як за гроші? Тому що її треба. А звідки вона може взяти копійку? А я що в мене пенсія є, то що я можу дати. Ярослава Шеремет живе трохи далі вулицею. Каже, Світлану на допомогу не кличе. Дитина, за її словами, до карантину вдома бувала нечасто. Чому жінка не наводить лад у своєму обійсті самостійно, не розуміє. Староста от наш був слабий, і капали, і все, і мусив то що грібати. То не можна самому загрібати, кажіть. Або не видите, як сюди кусень города і стоїть, не зворений, нічого. Треба робити, щоб щось мати. Староста села Ігор Матвієнко каже, що подвір'я завжди було в такому, а іноді й гіршому стані. Чоловік написав листа до керівника громади і вже отримав матеріали для підключення світла у будинку. Роботи у селі немає, тож працевлаштувати Світлану не можуть. До червня планують переселити жінку в іншу хату. Та ми за літо, священник, він вже підключився. Хочемо знайти її кращу хату в селі вільну і переселити їх. А є такі хати? То в селі багато вже пустує, але треба з колишніми господарами, бо багато що живуть в Франківську. Просто хата числися за ними. Що знайдемо когось, що погодиться. Та. Тобто проблема? Звідси ми її переселимо десь ближче до центру. Угу. Ну, просто щоб буде вже на очах. Волонтерам про сім'ю повідомила небайдужа жінка. Засновниця благодійного фонду «Час добра і милосердя» Валерія Кушніренко каже, що фонд вже звернувся у відповідні служби для оформлення документів для Богданки. В подальшому ми будемо повністю забезпечувати родину тим, що вони будуть потребувати. Наприклад, якщо це буде потрібно оплачувати електроенергію і в мами не буде на це ресурсів, ми будемо це робити. Якщо це буде стосуватися питання продуктів, стосуватися питання там, інакших там, ну, якихось биту, так само ми тримаємо це все під контролем, ми допомагаємо. Перший заступник міського голови Рогатина Микола Шинкар розповідає, що про сім'ю знають кілька років, але системної роботи тут не було. Ми десь зобов'язуємося реабілітаційні всі заходи соціальної адаптації цієї людини
десь вирішити протягом найближчих місяців. Зараз найневідкладніше, ми запропонували, підготовили документи відправити цю людину з дочкою у Верховинський реабілітаційний центр. Протягом часу їхнього перебування в цьому центрі ми наведемо порядок у житловому будинку, забезпечимо електропостачання, там порядок на подвір'ї і так далі. Тобто створимо належні умови для проживання. Про цю сім'ю знає і директор Івано-Франківського обласного центру соціальних служб Ростислав Микитюк. Каже, нас сильно допомогти сім'ї не можуть, а звернень від них не було. Про ситуацію дізнався із допису в інтернеті. Він мене вразив цей сюжет, чому ще дотепер наші працівники не знають про це, але ніхто не звертався. Тільки добровільне звертання може бути. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.